Всім привіт! Сьогодні поговоримо про шмот 4-го сезону. Дуже цікаво. Є оновлення, є не просто оновлення шмоту, є ексклюзивний шмот, який можна отримати в новому підземелі. І так, поїхали. Для початку розглянемо легендарний шмот, який буде в нас доступний для використання в 4-му сезоні. Повертається сет Платинового рицаря. Я думаю, всі його пам'ятають з першого сезону. Ну, такий хороший сет. Сет танка повертається. Сет заливу залишається. Потім сет на швидкість атаки. Ось такий зелений сет аренний. Також він залишається. Ще один зелений сет. Ну, він мені не дуже подобався. Залишається. Потім два сети на баф. На бафи залишаються. Не проходжу по них детально, бо ми ж їх знаємо всі, це ж було вже. Далі, наступний. Новий сет. На початку бою кожні 10 секунд ми будемо отримувати бафи або збільшення атаки на 4%, або збільшення кріт дамагу на 8%, або збільшення дамагу стихіями на 4%. Кожний ефект можна бафнути по 3 рази. Тобто з часом ми посилюємо свого персонажа, носячи такий сет. Так, і дуже-дуже швидко я переходжу, щоб нічого не монтувати, до нових фей. Нові феї, ну зрозуміло, старі дві, от звичайний, потім лабіринт і от така безодня. Тут нам будуть доступні унікальні, легендарні та міфічні шмотки. Розглянемо легендарні. Верхній сет ми знаємо, для аури більшість використовувався такий сет з 3-го сезону. Потім нижній сет Монеліси на підхіл. Час від часу використовувався в ПВЕ. І центральний сет зелений не використовувався ніде, тому що його просто не було. Це новий сет. Описання трошечки неправильне. Звучить воно насправді так. На перші 30 секунд бою отримуваний героєм дамаг від всіх стихій знижується на 20%. А друга частина вже звучить правильно. Тобто, а вже на 30-й секунді, коли це в нас зменшення урону пропадає, з союзників розсіюються 2 послаблення і накладаються по 2 заряда сховища. Це так як в Елісебре, так як в артефактах деяких є. От. І тут опис вже самого сховища. Також аренний артефакт буде використовуватись тільки на арені, я думаю. Або там, де треба спротив зібрати. Стакнути 2 сети. Так, з легендарними розібралися. Швидко переходимо. Показую вам міфічні сети. Заходимо на Гарпію. І в Гарпії в нас, як бачите, тільки забрали сети, нових міфічних сетів немає. Шмоток міфічних немає. Залишилися цей на точність, баф атаки 2 залишилось. Дамаг по протилежним стихіям, по інших стихіям. Живучість та по нерозсіювані посилення. Так, і до вампіра. Тут вже цікавіше. Вампір-жаба, ви знаєте. В них одні сети. Тут цікавіше. Верхні всі були присутні в 3-му сезоні, тому я їх переглядати не буду. Цей також був присутній. І от в нас нових цілих 5 грутаків є. І рукавиць відповідно. Почнемо з дамажних. При використанні абсолютної навички, наступний абсолютна навичка союзника або цього ж героя, не знаю, як так може бути цього героя, скоріше за все, союзника, яка відбулася на протязі 3 секунд, наносить на 20% більше дамагу. Тобто, пояснюю приклад використання, в нас є
розкольщик і, наприклад, якийсь sub-DD, да, який накладає якусь там яди, да, і основний DD, який потім по цьому всьому б'є. Ми накладаємо руку відьми, потім на другому герої повинен бути оцей сет, він наносить свій абсолютний навик, і на протязі 3 секунд герой основний ДД повинен вдарити абсолютним навиком. І тоді шкода від абсолютної навички нашого основного ДД збільшиться на 20%. Ось так. Такий сет цікавий, буде використовуватись. Йдемо далі. Тут ще цікавіше. Ігнор захисту 20%. Просто класно, цікаво для, я думаю, нестримних. Прям те, що треба. Тому що тут не вказано, чи навички, чи атаки. Ну, точніше вказано атаки. Не вказано, чи навички. Тому тут для мене питання. Далі. Коли ми отримуємо посилення, ми отримуємо бафи атаки. 20 бафів атаки по 1%. Ну, 20% атаки можна собі настакати, отримуючи посилення. В принципі, десь також можна поставити. Враховуючи те, що в нас немає сету імператора, що в нас немає сету по розколу, який б'є, в принципі, з цих якісь можна використовувати, звісно ж. Хоча є ще оцей сет для призиву. Ну, побачу. Так, далі. Далі, на початку бою збільшує свій просвіт на 20%. Союзники на сусідніх клітках отримують зменшення дамагу, залежить від просвіту нашого. От. Можна використовувати так, можна використовувати, напевне, і для ДД від просвіту, щоб, я думаю, посилити його, можливо. Вже будемо бачити. Але запам'ятайте, є схожий на цей сет на феях. Тільки трошечки відрізняється. Так, ну і наступний. Кожного разу, коли ми накладуємо послаблення, ми збільшуємо отриманий дамаг нашої цілі на 5%. Тобто можна, якщо ми двічі накладемо послаблення, на 10% збільшити дамаг цілі. Ну, максимум 2 рази. Гарний сет для розкольщиків, які накладають ще якийсь дебаф. От. Чи з бойової навички, чи з абсолютної. Так, і тепер ми переходимо до фей. Швидко переходимо до фей. Ось. Верх, який був в 3-му сезоні, тепер буде доступний тільки для фей. Ну, для тих, хто будуть феї проходити. От, бачите. Вибити його не можна, тільки тут він буде. Ми тільки тут його будемо отримувати. Далі. От про що я вам казав, щоб запам'ятали. На початку бою збільшує свій супротив. Там просить було, тут супротив. І ще один момент, якщо на союзника буде накладений контроль, носій такої шмотки з шансом 35% прийме на себе цей контроль. Гарно для арени, чудово. От. Далі. Отакі 2 сети. Точніше, ну так, 2. Вони різні, бачите, це просто з Гарпії, а це з вампіра жаби. От. Вони також більше аренні, от, і також недоступні для отримання в підземеллях. Тільки тут на феях ми зможемо їх отримати. Тут нижче сети ті самі, просто Mythic Plus. Ой. Ви можете це бачити. О, далі. Як же ж отримати оці всі нагороди? Тут діє така сама система, як на звичайних феях. Коли ми проходимо певну кількість етапів, нам просто будуть давати кожного дня нагороди. От тут так само. Ми пройшли 180 цих етапів нових фей, і нам кожного дня отакі скрині будуть приходити.
От, можете бачити. Приходить на пошту. Подивимось коридор фей. І тут. Ось. Бачите, тут точно так само. Можна буде отримати завтра. І тут. От на слідуючий день приходять на пошту. Тобто ми проходимо, і не випадково нам там випаде якісь от 2 і все, і більш ніколи ми таких шмоток не побачимо. Ні. Кожен день нам буде таке приходити. От. І тут вже, звісно, так, це небагато, це не можна буде там сидіти їх фармити. Але все одно є шанс, що випаде щось непогане. Тим більше по 3 таких в день. Я думаю, щось хороше випасти може. Також є ось такі бафи для нас. Напевне, це складна дуже локація, тому що нам дають, бачите, посилення. На етапах чим вище, бачите, тим сильніше нам посилення. Вони різні дають. От, ну, в общем, цікаво, по шмоту, реально цікаво. Чекаємо. Пишіть, що думаєте в коментарях, дуже цікаво буде прочитати. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.